Цьому літаку вже не один десяток років. Ан-12 призначений для здійснення перевезень товарної продукції. Самоліт, значить, може знаходитися в воздухі до 10 часов. Заправка самоліта 23 тонни. Значить, скорость у нього 600 км в час. Розстояння до 5000 км покриває з цим кількістю топлива і 10 часов. За легендою навчання, у повітрі літака відмовило шасі. Пілоти вирішили йти на жорстку посадку. Перший етап – це утворення на злітно-посадковій смузі пінної подушки. Для даного типу літака це чотирьохдвигуновий винтовий літак. Для даного типу літака довжина подушки складає 700 метрів і ширина 12 метрів. І висота піни має бути не менше 10 сантиметрів. Тільки командир повітряного судна приймає рішення на посадку на пінну подушку. Він каже, що він готовий ризикнути, він це робить, вказує місце, вказує дистанцію. І це тільки ініціатива і відповідальність капітана корабля. Далі гасіння пожежі, яка виникла через витік пального з крила літака, та евакуація пасажирів. Степан отримав перелом, тому йому лікарі надавали першу допомогу на жовтому килимку. Зелений – це саме такі легкі ушкодження, якісь травми, ушиби, щось, ну, ссадини таке. Жовтий йде більш складніше, от кровотеча, от наклали там більш тугу пов'язку, зупинили кровотечу, наскільки можливо. Але для подальшого направляють буквально. Червона – це важкі, нетранспортабельні, які потребують іменно невідкладної допомоги. І практично то, що тут розстелено, червоний коврик, ну, воно це для транзиту, вони проходять, тому що їх зразу відвозять в лікувальний заклад. Ну, чорний, зрозуміло, колір, що це вже для потерпілих, які не подають ознак життя. Перебігом та підсумками навчань керівництво аеропорту задоволене. Єдине нарікання – на застаріле радянське обладнання та техніку. Ви бачите, техніка наша, ми от намагаємося зробити все, щоб... Ну, своїми силами підтримувати необхідний мінімум. І також засоби. От навіть ви могли бачити, як екіпіровані наші пожежні. На жаль, на всіх навіть не вистачає цих костюмів необхідних. От деякі поки що у нас навіть в робі зварювальника. От. Тому потрібно зараз все відновлювати. Потрібно приводити до тих стандартів, до яких ми йдемо. Дійсно, міжнародний аеропорт. І ці всі речі мають бути на рівні. На високому рівні має бути і готовність аварійно-рятувальної служби аеропорту до подібних ситуацій. Адже на початку грудня їй потрібно продовжити сертифікат для здійснення своєї діяльності на наступні 3 роки. Кожні навчання відпрацьовуються у спільних діях для того, щоб побачити, що ми можемо, де ми можемо прорахуватися, щоб в бойових умовах ми це не допускали. І кожні навчання, вони є ціллю, що в бойових умовах ми повинні мінімізувати матеріальні збитки і виключити загибель людей. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.